Вітаю, відкритий продовжує свою роботу. І наразі з вами прес-центр. Я його ведуча Руслана Козиряцька. І сьогодні говоримо про медіацію як ефективний спосіб вирішення сімейних спорів. І в прес-конференції у нас сьогодні беруть участь Вероніка Волошина, тренерка із трансформації конфліктів, співзасобниця Придніпровського центру медіації, Олена Гуржій, директорка центру соціальної підтримки дітей та сімей «Добре вдома», а також Оксана Кулик. Ви голова благодійного фонду «Вір, надійся, живи». Так, директор. І перше слово, мабуть, вам, Тетяно, так? Так. Я хочу розказати трошки про медіацію і про проєкт, який впроваджує медіацію в нашій Дніпропетровській області. Ми вже звикли до того, що час від часу в будь-якому суспільстві виникають конфлікти, і ми, і суспільство вже дійшло до того, що, як правило, їх вирішують через судові якісь практики. При тому, що більшість не задумується про те, що, в принципі, можна не доводити до суду. І ця фраза, як на мене, вона така кіношна, до зустрічі у суді, вона хоч і досить часто зараз лунає, але можна обійтися і без цього. В принципі, мало хто знає, що безліч конфліктів від тих, які виникають, наприклад, в сім'ях при розлученні або при якихось бізнесових спорах, можна вирішити не в суді, а за допомогою медіації. Наша організація і організації наші партнерські, ми здебільшого працюємо в соціальній сфері, і ми багато працюємо з сім'ями, в яких виникають конфлікти. Наприклад, коли подружжя розлучається і виникає питання, з ким залишиться дитина, наприклад, або розподіл майна, якісь такі сімейні спори. І їх можна дуже часто вирішувати за допомогою медіації. Тому одного разу ми якось зібрались з партнерами і подумали про те, що це дійсно класна така послуга, але чомусь вона широко відома лише в вузьких колах. І тому ми це коло вирішили розширити за допомогою партнерського проєкту. Ми подумали і вирішили, що чому би і ні, чому би не спробувати. І як ітог, у нас народився проєкт, який так і називається «Розширення доступу до послуг медіації в громадах Дніпропетровської області». Цей проєкт нам підтримав Фонд відродження і Європейський Союз. Ми дуже дякуємо, що звернули на нього увагу і підтримали, дали змогу його реалізувати. І партнерами виступили кілька організацій. Це були недержавні організації, благодійний фонд «Отава», який я представляю, це благодійний фонд «Вір, надійся, живи», це громадська організація «Родина Кольпінга» на Прикарпатті. Вони роки два тому вони створили центр медіації Прикарпаття, і їм є чим поділитися саме у сенсі того, як впроваджувати цю послугу в громадах. І ключовим партнером став центр соціальної підтримки дітей та сімей «Добре вдома». І саме на базі його ми запропонували впровадити послугу медіації, керуючись тим, що на сьогодні вже прийнятий державний стандарт соціальної послуги медіації посередництва. Ми дуже вдячні тому, що директорка, керівниця цього центру, вона пішла нам на зустріч, і наразі наш проєкт вже виходить на фінішну пряму. Він складався з кількох етапів. Це була методична робота, підготовка. Ми вивчали документацію, де що і як робиться, як можна що запозичити, щоб це було корисно і цікаво. На другому етапі ми проходили, співробітники центру «Добре вдома» і представники деяких громад проходили навчання за програмою базового курсу підготовки медіатора. Пані Вероніка була однією із тренерок, яка готувала наших спеціалістів. Проєктом також передбачена менторська допомога, менторський супровід новачків наших. І на кінцевому етапі ми плануємо, що ця послуга, вона буде введена до статуту Центру соціальної підтримки дітей та сімей «Добре вдома», і вже за статутом вони зможуть надавати цю послугу. Тому це
такі будуть результати, а зважаючи на те, що цей центр, він працює на території всієї області, тобто доступ до послуг медіації, він розшириться на територію всієї області. На сьогоднішній день взагалі більше медіацією, поширенням, популяризацією цієї послуги займаються, ну, я думаю, колеги мене підтримають в цьому, займаються більше все ж таки недержавні організації, більше громадських організацій, вони спеціалізуються на навчанні, на наданні цієї послуги. Тому нам приємно, що у нас з'явилися нові партнери, у нас центр медіації Придніпров'я, Придніпровський центр медіації в процесі реалізації проєкту також став нашим партнером. І все ж таки, що не тільки громадські організації, а й комунальні заклади, тобто державні організації, вони також впроваджують цю послугу. Тому я думаю, що пані Вероніка, вона більш детально розкаже про цю послугу, про ну, що таке медіація, а про проєкт, в принципі, коротко все. Пані Вероніко, ну розкажіть, будь ласка, що ж таке власне медіація і в яких громадах це вже працює на Дніпропетровщині? І, власне, чому ви вчили учасників тренінгу? Так, вітаю всіх. Медіація – це дійсно ефективний процес вирішення спору, як ви зазначили на початку, за участі нейтрального посередника. Тобто це не суддя, який виносить якийсь там вирок, не прокурор, що засуджує, а нейтральний посередник, який направляє, медіатор, який направляє процес переговорів. І сторони самі в переговорах приймають те рішення, яке буде для них найбільш прийнятним. Це інструмент, звичайно, і зразу ж скажу, є свої обмеження в цього інструменту, тому він не в усіх спорах підходить. Я не буду казати, що все, тепер всі спори будуть вирішені. Ні, він не універсальний, як будь-який інструмент. Але він може допомогти вирішити набагато більше спорів, ніж ми собі уявляємо, і тим самим розвантажити судову систему і допомогти людям самим віднайти ті рішення, які їм підходять. Це конфіденційний процес, добровільний, це відрізняє також медіацію від інших видів вирішення спору. Скажіть, будь ласка. Це можуть бути будь-які спори в сімейній сфері, тому що ми тут цей проєкт, це в нас більше націлений на вирішення сімейних спорів, тобто це перше, сімейні спори. Там розділ майна при розлученні, вирішення того, де з ким буде проживати дитина. Це можуть бути господарські спори, трудові спори, навіть адміністративні. Навіть в кримінальних справах є така відновна медіація, це теж може бути, як примінятися в кримінальних. Майнові спори. Все, що там, де є мінімум дві сторони, які не можуть якусь суперечку залагодити. І тоді часто буває потрібна оця допомога нейтрального посередника, нейтральної третьої сторони, яка допоможе їм знайти порозуміння і дійти якихось рішень. І саме цього ми навчали з працівників Центру «Добре вдома» і представників громад Дніпропетровщини бути отакими посередниками. Це був курс «Підготовка медіаторів. Базові навички». І я представляю так Придніпровський центр медіації, це досить новий центр на Дніпропетровщині. І наша місія – сприяти розвитку медіації в Дніпропетровську, в Дніпрі, в Дніпропетровському регіоні. І ми дуже налаштовані на це. Ви питали, в яких громадах це вже впроваджена медіація. Я б сказала, ще не дуже. Назвати вам громаду, в якій вже діє медіація, ще ні. Я б сказала, починаються кроки. Да, перші кроки. Нещодавно, 9 липня, відбувся круглий стіл воркшоп «Етичні засади та механізми впровадження медіації в Україні, що є необхідним та достатнім». І ми як центр виступили організаторами цього столу в Дніпрі. І там були учасниками представники громад і були також представники органів влади, безоплатної правової допомоги, соціальних служб, Центру «Добре вдома». І дуже гарна в нас вийшла робота, і ми сподіваємось, що наша співпраця
буде сприяти подальшому поширенню медіації як послуги у нас в регіоні. Тобто я так розумію, що це ще на стадії зародження практично. Так. Ні одна ще поки громада взагалі для себе ще не взяла цей досвід. Так? І ви похвастатися тільки... ще не можуть. В них є медіатори вже підготовані. Сподіваємось, що... А як взагалі от, ну, донести до людей, що є така людина як медіатор, і, власне, якими вона має, ну, які в неї мають бути якості, да, які мають бути навички для того, щоб все-таки ці спори вирішувати? Ну, перш за все, комунікативні навички, вміння витримувати... отой жар конфлікту, тому що люди ж приходять, коли між ними є суперечка якась, це ж нелегкі стосунки. І вміння оце витримувати і впливати на сторони конфлікту і направляти, так? Тобто направляти процес переговорів. Тобто і самому гарно бути переговорщиком таким, щоб можна було вести процес, і компетенціями володіти. Я ще й представляю громадську організацію Національна асоціація медіаторів України як член правління цієї організації. І в нас є розроблені стандарти навчання базовим навичкам медіатора. І там всі оці компетенції, вони всі є. І наша програма, вона використовує, побудована на цих засадах. І там ми проговорюємо всі ці компетенції правова, треба розбиратися в тому, що є в законодавстві, щоб не повести кудись не туди сторони і не братися, наприклад, за той спір, який, ну, явно неможливо вирішити за допомогою медіації. Ну, як я вже сказала, це вміння комунікувати і самому, і нести. І я б ще так сказала, це ось готовність бути зараженим цим, да, цією медіацією, і готовність нести це і розповсюджувати серед інших. Тому що дійсно ви зазначили, а де ж дізнатися? Ось ми трохи починаємо. Ми проводимо досить багато різних заходів з популяризації цієї послуги, але явно цього мало. І нас не так багато ще медіаторів тут, в Дніпровському регіоні. Тому команда буде збільшуватися, буде більше заходів, і я вважаю, що ця прес-конференція також буде сприяти поширенню. Скільки ж наразі медіаторів ви вже підготували? І скажіть, будь ласка, от яким чином ви збираєтесь цю послугу популяризувати? І головне, це безкоштовна чи це платна? Ну, оскільки ми зараз мову ведемо про цей проєкт, так, то в центрі «Добре вдома» ми підготували 15 чи 16? 10. Перепрошую, це в іншому проєкті 16. Перепрошую. Ми ще в Кам'янському навчали також групу медіаторів, але повертаючись, 10 медіаторів. Тобто є співробітники цього центру, які підготовані медіатори, і ми готові надавати їм менторську підтримку та супервізію, щоб допомагати далі професійно зростати. І також із громад, із області було... Із чотирьох ОТГ були представники, представниці, це все були жінки. Входять до цього 10, так? Так, до цих 10. І саме в цьому проєкті, це кого ми підготували. І також, яке ще питання було, як популяризувати? Про безкоштовність. Як соціальна послуга медіатора, зараз? Так, вони оплачувані, не оплачувані? Чи це людина як волонтер діє в якості медіатора? В деяких проєктах ми діємо як волонтери. Наприклад, я є медіатором-волонтером безоплатної місцевого центру безоплатної правової допомоги у нас в Дніпрі. Також як соціальна послуга, вона зараз безкоштовна, так? Людям надається, клієнтам вашого центру, вона надається безкоштовно. Є й комерційна послуга медіації, тобто можна і про це говорити. Також. Комерційна послуга медіації, де вона працює, на яких засадах, от хотілося б зрозуміти. Ну, є медіатори, як, наприклад, в центрі, так, ми надаємо таку послугу, і є як вільні медіатори також, які надають цю послугу.
Пані Оксано, тепер вам слово. Скажіть, будь ласка, от про партнерів проєкту і взагалі з ким ви співпрацюєте в ході реалізації? Ну, Тетяна вже сказала, я доповню, да, і можливо щось ще про соціальні послуги, от, і про медіацію, як вона кому надається безкоштовно, а хто отримає її за певну платню. Ну, я представляю тут фонд «Вірна Діся живи» як один із партнерів. Ми з фондом «Отави» вже багато співпрацюємо, у нас є проєкти, які реалізовані разом, і вони спрямовані на підтримку об'єднаних територіальних громад, на розвиток соціальних послуг, на підтримку сімейних форм виховання, ну і різні інші проєкти. І в цьому проєкті були задіяні, вже сказала Тетяна, це громадська організація з Івано-Франківська, родина Кольпінга на Прикарпатті, вони відкрили свій центр медіації, і ми їздили, ділилися досвідом. Потім в партнерах у нас є дуже такий заклад, цікавий своєю роботою, своїм натхненням, своїми працівниками, це комунальний заклад «Центр соціальної підтримки дітей та сімей «Добре вдома» Дніпропетровського обласної ради. Цей заклад ми не просто так взяли, ми знаємо їх рівень, підготовку спеціалістів. І, до речі, благодійний фонд «Вірна Діся живи» ще підтримує сам заклад. Ну, він також знає якісь потреби, проблеми, і ми ще підтримуємо якимись проєктами. І такі проєкти ми спільно з Отавою реалізуємо. Це проєкти направлені на навчання і підвищення кваліфікацію цих спеціалістів. І маємо сказати, що це один із комунальних закладів, мабуть, перший, який все-таки впровадить цю послугу, внесе її в статут. Зараз уже це в процесі. В принципі, вже наскільки директорська повідомила, що вже вона внесена, але ми пройшли тільки навчання, тому весь процес іще йде. Тому ми сподіваємося на це. І думаю, що у нас в центрі «Добре вдома» все складеться. Також були у нас учасники проєкту, це, як сказали вже, у нас були ОТГ Дніпропетровської області, теж отримали сертифікати відповідні. І чому ця ідея ще проєкту вона виникла? Тому що ця соціальна послуга, вона внесена в Закон про соціальні послуги України, який вступив в дію з 1 січня, і було начебто все добре, і провчили спеціалістів центрів соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, але так склалося, що ці центри взяли і ліквідували, тобто пішли ті люди, які мали нести цю послугу, розвивати, на жаль, так склалася ситуація. І тут якраз ми подумали про те, що якщо центри закриті, як вони будуть навіть там розвиватися, да, це все реформування, то можна попрацювати в іншому напрямку і попробувати все-таки працювати з комунальним закладом, який на постійній основі надає безкоштовні соціальні послуги громадянам певних категорій, які потребують підтримки з боку держави. До речі, всі послуги в комунальному закладі Центр соціальної підтримки надаються безкоштовно. Послуга медіації, вона є базовою і вона має надаватися в кожній громаді. Тому це безкоштовно, але це певним категоріям. Всі інші категорії, які спроможні там оплачувати, то тоді вони мають звертатися до платних медіаторів, і тоді вже це інший процес. І в нас є ще первинні є центри вторинної допомоги. Це вони надають юридичні оці всі структури. Вони мають вони в повноваженнях мають переадресувати на медіатора, і далі йде процес. Тобто вже там зрозуміло, або ця сім'я, там людина має право на безкоштовні послуги медіації, або перенаправляється до медіатора, який на комерційній основі буде давати ці послуги. Але Центр «Добре вдома» дає безкоштовно. Да. Ну що ж, дякую вам. Нагадаю, що сьогодні в прес-конференції брали участь Вероніка Волошина, тренерка із трансформації конфліктів, співзасновниця Придніпровського центру медіації Олена Гуржі, директорка Центру соціальної підтримки дітей та сімей «Добре вдома», також Оксана Кулик, директорка благодійного фонду «Вірна Діся живи». І говорили ми про медіацію як ефективний спосіб вирішення сімейних спорів і що це таке, як воно діє на Дніпропетровщині. Залишайтесь відкритим, бережіть себе і вирішуйте проблеми мирним шляхом. Хай щастить!